З моменту початку повномасштабного вторгнення до України пройшло більше місяця. За цей час сирени стали майже звичним ділом для одеситів. Втім, і досі не усі містяни під час тривоги спускаються до сховищ. Саме тому разом зі спеціалістами ми вирішили нагадати, як правильно діяти у таких випадках та що взагалі треба знати, аби вберегти собі життя. Разом з рятувальником-добровольцем Максимом Воронецьким та іншими спеціалістами ми приїхали до одного з одеських бомбосховищ на Молдованці. Показати, як тут люди готуються до ймовірних вибухів. Величезне приміщення розташоване завглибшки 20 метрів і повністю підготовлене до тривалого перебування людей. Десятки матраців, бутлів з водою, карематів та пакетів з речами та їжею. Ви бачите, тут вже люди побезпокоїлись, обустроили своє місце так, щоб можна було і дітей сюди спустити, і жити чуть ли не неділю. В першу чергу, це вода питьова, звісно, це консерви, які в цій сирості не уничтожаються. Да? Це матеріал, як матраси, або каремати, на яких вже не холодно спати, якісь речі дополнительні. І тут вже достатньо комфортно, можна довгий час знаходитися. За словами рятувальника Максима, це і є чи не найголовнішим завданням кожного місцевого мешканця у військовий час – підготуватися до вибухів, які можуть повторитися. Тобто відшукати укриття, яке найближче до вашого дому, та облаштувати там приміщення. Дехто впевнений, що безпечно перечекати тривогу можна і у власній квартирі. Але спеціалісти наполягають – коридори чи ванна кімната зможуть врятувати лише від вибухової хвилі. Есть мнение о том, что если мы спрячемся в простенках в середине здания нашего, либо в ванне, это более-менее безопасное место, и там можно переждать эти опасные моменты. Ну, если от взрывной волны, то да. Если ваш дом прилетит, это не самое лучшее место. Для укриття підійде не тільки спеціалізоване бомбосховище, а й підвали під вашим будинком. Це в будь-якому випадку безпечніше, аніж залишатися у квартирах. Крім того, зазначають спеціалісти, наразі важливо мати хоча б базові навички з надання першої медичної допомоги. Для нас невеличкий інструктаж провів медик Олександр Шапорець. Розказував, як правильно та швидко зупинити кров у разі необхідності. Є такий дуже ефективний спосіб, називаємо пряме давлення на рану. Критичні кровотечення чаще всього бувають. Це внутрішня частина руки, від паха, задня частина ноги і шия. Як зазначає медик, зупинити кровотечу можна і джгутом, але в екстреній ситуації він навряд чи буде під рукою. Тож метод прямого тиску на рану є більш ефективним. Я сложив ткань плотним таким от комочком і беру ручку, зажми, закриває рану. Я беру ще одну ткань. Видите, затянул и сверху, поверх раны завязываю узел. Как может уже затянул, кровь остановилась. Якщо ж кров продовжує сочитися, перев'язану рану можна додатково перемотати тканиною. Сверху проложить и еще раз завязать. Таким чином ви зможете допомогти людині зупинити кров до приїзду лікаря, чим врятуєте життя у разі небезпечної ситуації. Наразі в Одесі кілька окремих організацій проводять відповідні курси з надання першої медичної допомоги.